Убозі вчинимо подвиг, і Він знищить тих, які наступають на нас. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреосвященні, преосвященні владики, преподобні всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні представники органів державної влади різного рівня, дорогі прочани, які з різних куточків України і за кордону прибули на цю всеукраїнську прощу. Дорогі в Христі брати і сестри, які зараз з нами моляться при помощі живої трансляції нашого живого телебачення. Слава Ісусу Христу! Так хочеться найперше подякувати Господу Богу і Збройним Силам України за цей день. За те, що ми живі. За те, що можемо сьогодні зійтися сюди, на цю Страдецьку гору, яку називаємо Українською горою блаженств для спільної молитви. Дякуємо Господу Богу за те, що подарував нам цю можливість бути тут, в тому місці всенародної сили, разом з Ним. Його шукати, слухати Його Слово, приступати до святих тайн, причащатися Його тіла і крові. Але тут сьогодні, разом зібрані зараз, ми хочемо подякувати нашим дівчатам і хлопцям, які своєю кров'ю вибороли нам цю хвилю. Я хочу дуже подякувати, що тут між нами є присутні родичі, родини героїв, загиблих. І хочу вам сказати, дорогі матері, жінки, діти, ми страждаємо разом з вами і плачемо вашими слізьми. Але дякуємо нашим героям, полеглим на полях боїв за Україну, за те, що ми маємо цей дар. Дар свободи для молитви. Слово Божественного Євангелія, яке ми щойно почули, направду, є дуже глибоке і зворушливе для того, хто його почує і прийме глибоко до свого серця. Те іванське читання начебто має дві частини. Одна частина говорить про посольство, яке Йоанн Хреститель вислав до Ісуса Христа, вислав своїх учнів запитатися Його, чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати? Тобто ти є той довгожданий Месія, чи інший Месія прийде після тебе? І Христос дає відповідь, описуючи месіанські знаки. Тобто ті ознаки, за якими, згідно старозавітніх пророків, можна було впізнати цього єдиного бажаного, цього очікуваного. І Христос каже, скажіть Йоаннові, те, що ви бачили і чули. Німі починають говорити, криві починають ходити, прокажені очищаються, мертві воскресають. Вбогим проповідується добра новина. Тобто те, що бачили, те, що чули учні Йоаннові, мають передати як добру вістку про те, що Бог між нами. Бог діє. Його сила. Той чудесний, дивний спосіб серед тих множество знаків проявляється сьогодні між нами. А друга частина – це є слово Христа про Йоанна. І дуже цікаво, Ісус Христос починає говорити до присутніх людей.
Він три рази питається їх, на що ви вийшли дивитися. Бо, мабуть, багато було таких, які приходили дивитися на чуда Ісуса Христа, як сторонні, безучасні глядачі. Ми їх би сьогодні назвали зіваки, які прийшли подивитися на видовище. Щось небувале. Якесь чудо, як щось, що запевняє, чи, можливо, задовільняє звичайну, банальну людську цікавість, людську тягу до чогось незвичайного. Можливо, тими словами про те, на що ви вийшли дивитися. Христос хоче сказати, що Господь Бог виявляє ознаки своєї надзвичайної сили не для того, щоб на неї просто безучасно хтось споглядав. Бог шукає не глядачів, а співпрацівників. І далі Господь каже нам, як людина може стати причасником, учасником цієї Божої сили. Він каже дивні слова, які були предметом роздумів, рефлексії століть християнської думки. Каже, Царство Небесне силою береться. І хто уживає сили, той входить в нього. Про яку таку силу, якою треба брати Небесне Царство, говорить Христос? Очевидно, не йдеться про якесь сліпе насильство. Йдеться про зусилля з боку людини, необхідне для того, щоб Божа сила потім виявилася у ній. Бог кличе кожного бути учасником Божої сили, але в неї вкласти свою. Господь кличе кожного віруючого християнина до участі в Божій дії. Кличе увійти при помочі власного зусилля у той новий вид стосунків між Богом і людиною, який ми називаємо Царством Небесним. Як часто сьогодні людина часом вимагає від Бога чуда, надзвичайного прояву Його зусилля, могутності, а сама зі свого боку нічого не хоче зробити. Я пригадую, спілкуючись з одним лікарем, він мені розповідав, як сьогодні люди вимагають від лікаря чудесної таблетки, яка би вилікувала все, навіть ожиріння. А зі свого боку не хоче людина анічого зробити, щоби зберегти своє здоров'я. Людина і сьогодні з такою поганською, часами духовістю, чекає, що Бог замість неї зробить усе. І сьогодні людина хоче бути безучасним глядачем того, хто би замість неї зробив її щасливою. І тому сьогодні дуже глибоко до нас звучать слова псалмопівця, який каже нам, з Богом учинимо подвиг, і Він знищить тих, хто напастують нас. В старослов'янській мові це ще глибше звучить. Каже, о Бозі сотворим силу, і Він уничижит напастующе я нам. Бог кличе людину у ній і з нею робити неможливе. Бо вірити в Бога, то не означає мати якісь надзвичайні можливості ним маніпулювати,
заставити його при помощі якоїсь довгої молитви, аскези вчинити мою волю. Ні. Християнська віра – це є завдання. Це є покликання. Це є наказ до дії. Це поклик бути учасником того подвигу, який можливий лише у Бозі і разом з ним. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні тут, у тому святому місці, ми спогадуємо наших блаженних мучеників, отця Миколи Конрада і його співця, дяка Володимира. Можливо, в умовах, в обставинах війни ми глибше починаємо розуміти зміст їхнього подвигу. Тоді, коли по тій дорозі рухалися війська, коли, щиро кажучи, священник мав сотні різних причин, щоби без провини нікуди не йти, лишитися вдома. Цей подвижник священичого служіння бере святі тайни і йде до вмираючої особи. Можливо, ті, що його вбивали, думали, що це вони чинять подвиг. Вони виявляють свою силу над безсилим священником, який іде із Євхаристійним Христом. Але сталося з точністю до навпаки. Бо мученик – це є переможець. Це той, хто силою Божою перемагає свого мучителя і свідчить, що людська сила є нічим перед силою Божою. Мученик завжди є свідком воскресіння, свідком Царства Небесного, яке сьогодні присутнє між нами. У Бозі вчинимо подвиг, і Він знищить тих, хто гнобить нас. Сьогодні те Боже Слово про прояв надзвичайної Божої всемогутності і поклик людини до співдії є таким життєдайним для українського народу, який бореться за своє право на існування, який відстоює свою свободу, який бореться за свою вільну і незалежну державу. Як важливо нам сьогодні не дати себе спокусити тому, що розділяє, і не стати лише глядачами, сторонніми зіваками, які дивляться на подвиг наших героїв. Це є велика небезпека, зокрема, для тих мешканців, які живуть на відносно мирних територіях. Це є велика небезпека жити сьогодні так, якби війни не було. А весь тягар того воєнного лихоліття перекласти лише на плечі тих, кого ми почитаємо, кому аплодуємо і кому дякуємо. Тому що до нас сьогодні Христос каже: ви шануєте наших героїв, виходите, щоб їх шанувати, а на кого ви вийшли дивитися? Так, на герою. Але що зробили ви? Господь Бог готовий дати нам усю необхідну силу для того, щоб перемогти ворога. Але шукає, хто би її взяв від нього. І тою силою здобув свободу і незалежність. Господь Бог кличе кожного нас сьогодні до свого особистого зусилля у тій боротьбі за перемогу. Тому тут сьогодні спитаємо себе перед Божим обличчям, перед обличчям родин наших героїв, що я зробив, що я роблю кожного дня для того, щоб Україна перемогла. Там, де я є,
там, де мене Господь Бог покликав, які зусилля з мого боку я чиню для того, щоб сила Божа проявилася в перемозі України. Ми сьогодні просимо, Боже, вислухай наші молитви. Твоєю силою знищ наших ворогів. Через готовність України боротися до останку. Зроби видимим твою присутність між нами. До нас сьогодні так палко промовляють слова нашого національного пророка, нашого безсмертного Тараса, який каже: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас сила, за вас правда і воля святая. Амінь». Слава Ісусу Христу!